Вы сейчас можете повторить, что с территории Беларуси россияне к нам не придут? Никогда. Спасибо. Тем более с оружием. Таку гучну обіцянку Олександр Лукашенко дав 2 роки тому. І відтоді вкотре її порушив. Ракети на мирні українські міста з території Білорусі полетіли з перших днів повномасштабного російського вторгнення. Через білоруський кордон на північ України зайшли російські війська. Усе це невизнаний президент країни пояснював нібито захистом від міфічного українського нападу. Його цинічна брехня вже стала мемом. А я зараз вам покажу, откуда на Білорусь готовилось нападення. На зустріч з Путіним останніми місяцями Лукашенко їздить як на роботу. І від самого початку повномасштабних бойових дій в Україні Путін намагався схилити його до прямої участі у війні. Остання зустріч відбулася зовсім недавно в Сочі. Знову ж таки, скоріш за все, обговорювалося питання і підтримки, і вступу Білорусі в війну. А крім того, ми не виключаємо, воєнна розвідка проаналізувала всі дані, які є, що Путін говорив з Лукашенка стосовно визнання анексії наших територій. Однак тривалий час білоруський диктатор вдало уникав безпосереднього залучення своєї армії до бойових дій. Для мене головне, я говорю, щоб не влізти туди по уші, в этот український конфлікт, а зробити так, щоб він швидше закінчився. Мало того, Лукашенко завжди перед камерами заперечував імовірну участь білорусів у російсько-українській війні. Мовляв, країна тільки захищатиметься у разі потреби. Нам не задавали цей вопрос уже негласно. А як, що і прочее, ви зайдете в Україну, ваша армія? Я говорю, ми не збираємося нікуди заходити, поки ви не перейшли красну лінію. Не змигнувши оком, Лукашенко тиражує кремлівську пропаганду та вторить Путіну, називаючи масові вбивства у Бучі та Маріуполі фейком і постановкою західних спецслужб. Це як в Бучі. От ми обговорювали цю політику. Всі кричать. Ну, треба було ввести очередний пакет, нам це відомо. Ми сьогодні обговорювали подробно цю їх спецоперацію, психологічну операцію, яку провели англічани. Та нещодавно мінський диктатор таки визнав, Білорусь бере участь у війні Росії проти України, що правда роль свою сором'язливо применшує. Що стосується нашого участя в спеціальній воєнній операції в Україні, ми участвуємо там, ми це не прячемо. Но ми нікого не вбиваємо, ми нікуди не посилаємо своїх воєнних, ми не нарушаємо свої обов'язки. А тепер самопроголошений президент Білорусі заявив, що домовився з Путіним розгорнути спільне регіональне угруповання військ та звинуватив Україну у нібито підготовці ударів по своїй території. Хоча Київ це заперечує. Вчора вже по неофіційним каналам, наскільки там було можливо, нас предупредили о нанесении ударов по Беларуси с территории Украины. Ну, как было заявлено, мы сделаем так, что это будет Крымский мост 2. Та все це тільки обтяжує становище мінського диктатора перед майбутнім судом, впевнені політологи. Адже посібництво у злочинах Путіна для Лукашенка не залишиться безкарним. Доля пана Лукашенка, скоріш за все, сумна. Кризиса він не доживе до трибуналу або там до, наприклад, до Гаги. Єдиному випадку, якщо він сам особисто там зараз там почне давати гарантії, наприклад, західним урядам, що він піде і буде давати покази на Путіна. Але відповідальність він все рівно буде нести, тому що Україна не залишить цього питання просто так, як і Білорусь, скоріш за все, буде виплачувати Україні репарації. Тим часом, за інформацією української розвідки, росіяни доправили до Білорусі іранські дрони «Камікадзе» для атак на інфраструктурні об'єкти на заході України та готуються приймати мобілізованих з Росії. Водночас Білорусь обурюється тим, що Україна підірвала мости та замінувала підступи на північному кордоні. А ще тренує свої сили, щоб дати гідну відсіч у разі нової атаки з білоруського боку. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».